Вітаю на годинку 17 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Представники другого Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги прозвітували про роботу в першому кварталі 2018 року. У порівнянні з 2017 роком кількість звернень громадян до другого центру безоплатної вторинної правової допомоги значно зросла. Про це під час прес-конференції розповів директор установи Олег Антонець. За його словами, поступово в центрах запроваджують стандарти якості надання юридичної підтримки. Ми розвивалися так і разом з нашими партнерами відкривали точки доступу до безоплатної правової допомоги. За ці роки система стала потужною, стала впізнаваємою. За ці роки ми зберегли свої цінності, ми зберегли незалежність. Значно зросла кількість громадян, які звертаються до безоплатної правової допомоги. Аби ефективно працювати з усіма зверненнями, фахівці центру регулярно підвищують рівень кваліфікації. Якість безоплатної правової допомоги ми покращуємо за рахунок внутрішнього навчання працівників, фахівців системи та адвокатів, які співпрацюють з нашим центром. Ну, не лише з нашим центром, а взагалі з системою. У першому кварталі 2018 року до другого Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось понад 2,5 тисячі громадян. Слід зазначити, що центри не тільки надають консультації і роз'яснення, але й представляють клієнтів в судах. З 2500 громадян, 300 громадян звернулися виключно тих, які вже потребували звернення до суду. На сьогоднішній день 270 з них вже підтвердили свою категорію, і їм призначено адвоката або штатного юриста центру, які представляють їхні інтереси в суді. Коло питань, з якими громадяни можуть звертатись по правову допомогу, постійно розширюється. Так само збільшується і кількість категорій населення, які можуть її отримати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Посеред металобрухту – небезпечна знахідка. 48-річний житель селища міського типу Василинова шукав шматки заліза, коли помітив на землі три предмети, схожі на боєприпаси. Про знахідку одразу повідомив за екстреним номером 101. На місце події прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Обшукавши територію, виявили ще чотири боєприпаси часів минулих війн. Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону знищила інженерну міну ТМ-35 та 7 реактивних снарядів калібром 280 мм. Готов. При додатковому обстеженні було виявлено 4 реактивних снаряди, а також інженерна міна протитанкова. Дані вибухонебезпечні предмети було знищено 1 квітня шляхом контрольованого підриву. Миколаївські рятувальники звертаються до громадян. Ні в якому разі не чіпайте предмети, схожі на вибухонебезпечні. Не намагайтеся самостійно розбирати чи розпилювати їх. При виявленні підозрілого предмету одразу викличте фахівців. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 20 разів російсько-окупаційні війська порушували режим тиші на сході країни. На українські оборонні позиції прилітали 82-міліметрові мінометні снаряди. Зокрема, шахту Бутівка ворог інтенсивно обстрілював із снайперських гвинтівок. Бойовики російсько-окупаційних військ продовжують зривати великодні перемир'я в районі проведення антитерористичної операції. Минулої доби зафіксовано 20 обстрілів позицій наших захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку з 82-міліметрових мінометів противник вів вогонь по наших укріпленнях в Пісках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти Бутівка. Також гранатомети ворог застосував по наших позиціях неподалік Кам'янки та Авдіївки, а великокаліберні кулемети неодноразово поблизу Водяного. Крім цього, під вогонь зі стрілецької зброї потрапили оборонці та Лаківки, Павлополя, Гнутового, Водяного та Широкиного. Внаслідок ворожого вогню жоден український захисник не постраждав. На Луганському напрямку минулої доби режим повного припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ дотримувався у повній мірі. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контрольована підрозділами Збройних сил України.
Виховання активних та відповідальних громадян починається саме у школі. Воздвицька гімназія номер 1 долучилася до програми «Демократична школа». І там вже відбувся перший тренінг. Владислав Топушин навчається у 9 класі. Хлопець бере активну участь у житті гімназії. Завжди долучається до різноманітних заходів та є шкільним фотографом. Ділиться, коли дізнався, що його навчальний заклад потрапив до програми «Демократична школа», зрадів, хоча вважає, що в них і так панує дружня атмосфера. На мою думку, наша школа справді є демократичною, так як в нас є кружки самоврядування, це фотографи, це старости класу, які приходять на співбесіди. Я вважаю, що потрібно нашій школі вдосконалювати, розвиватися і ставати кращою. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Я думаю, що це буде сприяти покращенню атмосфери взагалі. Це буде сприяти соціалізації наших учнів подальшому. Це буде сприяти тому, що вони будуть вчитися захищати свої права, вони будуть вчитися висловлювати свою думку і, з іншого боку, чути іншу думку. Ми будемо вчитися працювати саме в команді. Надія Кравченка 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Вознесенської гімназії у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. Що стосується школи, де я працюю директором, у нас інтенсивно розвивається учнівське самоврядування. І програма сприяла саме цьому напрямку. До речі, коли я приймала таке рішення, що наша школа все-таки має брати участь в проєкті, оголосила це колективу, і ми разом вирішили все-таки брати участь в цій програмі. Ми ставили одну із цілей – це активізація учнівського самоврядування, і, по суті, ми цю ціль реалізували. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи. Розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди встановлення 100-річчя дипломатичних відносин між Україною та Болгарією до Миколаєва завітав хор варненських вчителів «Арс Музика». Яку програму підготували для містян – дивіться далі. Василь Мерлянов – миколаєвець, але за походження – болгарин. Розповідає, у Болгарії буває кожного року, полюбляє болгарські пісні, вірші та танці, знає мову. Каже, для нього це не просто концерт, а можливість доторкнутися до рідної культури. Коли грає болгарська музика і коли співають болгарські пісні, в мене внутрі все, як кажуть, кипить, все переворачується. Я дуже люблю і танцювальне мистецтво, і хорове мистецтво Болгарії. У мене дуже багато є дисків, дуже багато є ще й пластинок. У Миколаєві проживає понад 6 тисяч болгар. Саме міська спільнота запросила вчительський хор в гості. Дізнавшись, що тут є болгарська громада, адже це для багатьох місць в самій Болгарії є невідомим. Цей колектив, дізнавшись про те, що в нас є достатньо активна громада, сам виявив ініціативу, яку ми підкріпили і зробили відповідне запрошення. Привіз із собою хор варненських вчителів програми з 12 композицій. Ми маємо багато різнообразну програму. Виконали ми патріотичні болгарські пісні. Ми привезли з собою дуже різноманітну програму, починаючи з фольклорних пісень болгарських, етнічних, закінчуючи світовими класиками – американські, італійські, «Аве Марія», так і патріотичні пісні. Като спірічуелі, като една много забележителна пісня популярна по цілій світ «Алілуя на Коен» і другі популярні пісні. Хор варненських вчителів часто подорожує країнами світу та Європи. Втім, до Миколаєва завітав вперше. Більш за все сподобались люди. Незабутні враження не тільки для диригента, а й для цілого хору. Зустріли з усією душею. Далі хор варненських вчителів поїде з концертом до Одеси. Обіцяють, візит до Миколаєва перший, але не останній. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
О 19:00 з інформаційною картиною дня зустрічаєте Євгенію Голубу. Я ж з вами прощаюся, бажаю всього найкращого.